нашого місного повітря. Зазвичай солдати ведуть дембельський альбом, зазначив Василь Вознюк. Проте в Афгані часу на це не було. Тому військові мали невеликі книжечки з малюнками та портретами. Фотографуватись теж було ніколи. Через те художник був дуже популярним. Він малював портрети, військову техніку. І саме до річниці виводу військ з Афганістану автор захотів іще раз згадати бойових побратимів. Тут роботи знаходяться серйозні, скажімо так, скоріше книжна графіка, такою можна її назвати. В різні роки, як би, збирались тут під різні ілюстрації. Я б хотів би передати тих ребят, з ким був рядышком. Мені дійсно горд тим, що знаходився рядом з такими ребятами в такий момент, і що я б хотів, щоб узнали і інші о том, як вони жили, як воювали, як совершали подвиги. Як взагалі виживали в цій війні. Серед відвідувачів виставки помітно вирізнялась наймолодша – Марія. Дівчинка дуже любить картини. І цього разу її зацікавили книги, ілюстровані карикатурами Василя Вознюка. Ми іноді приходимо дивитися на картини. Тут вони дуже гарні, красиві. Мені сподобалася ось ця карикатурна книга, дуже смішна. Василь Вознюк відомий не лише картинами на афганську тематику. І хоча на виставці він представив роботи, які називає книжною графікою, пошановувачі його живопису з теплом відгукуються і про його роботи як карикатуриста. Ви знаєте, що пан Василь, він ще бував на передачі у Шустера і також робив шаржі на наших відомих політиків. І він представляв своє бачення світу зовсім в іншому такому ракурсі. І, до речі, його пушкінські роботи зайняли таке значуще місце серед взагалі пушкініади.